Учасники Врадіївської ходи сьогодні оточили райуправління міліції у Фастові. Люди провели там мітинг проти міліцейського свавілля, а під вечір розбили наметове містечко. Мітингувальники вимагають від правоохоронців показати спеціальну кімнату, де, за інформацією місцевої громади, відбуваються катування затриманих. Більше про події у Фастові розкаже Ксенія Веркалець. Сьогодні учасники пішої ходи з Врадівки вдались до штурму Фастівського райуправління міліції після того, як дізнались від місцевих жителів про те, що тут у райуправлінні катують людей. Власне, серед тих, кого піддавали тортурам правоохоронці, двічі мер міста Фастова Володимир Тимофієв та активіст Богдан Хмельницький. Втім, під час спроби активістів на чолі з народним депутатом Сергієм Капліним пройти всередину райуправління та на власні очі побачити, в яких умовах тримають затриманих, правоохоронці чинили опір та не дали такої змоги активістам. Власне, люди налаштовані досить рішуче, вони впевнені, що вони мають право побачити приміщення СІЗО і не збираються звідси йти, допоки правоохоронці не дадуть їм такої змоги.